У вівторок, 26 вересня, близько 18 години в Державну автомобільну інспекцію надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на дорозі Тернопіль-Кременець біля села Вишнівець з Баразького району. При виїзді на місце події було встановлено, що водій автомобіля КАМАЗ, це КАМАЗ Володимир-Волинський район, Волинської області, рухався в напрямку Тернополя на підйом. Причини ще встановлюються, але виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажним автомобілем «Мерседес», і після того допустив зіткнення з автобусом «БАЗ», який виконував рейс по маршруту Тернопіль-Ковель. В автобусі, який перевозив людей за маршрутом Тернопіль-Ковель, знаходилося 9 пасажирів. Ніхто з людей не постраждав, кажуть в Державній автомобільній інспекції. Водія автомобіля КАМАЗ госпіталізували у Вишнівецьку лікарню з Баразького району. Від отриманих травм 45-річний чоловік помер. Для вивільнення з КАМАЗу потерпілого на місце події залучали черговий караул місцевої пожежної команди села Вишнівець. На даний час розглядається ряд версій даної автопригоди, чому було допущено виїзд на смугу зустрічного руху. Це починаючи від технічної несправності транспорту, ну і, звичайно, може, стану водія. Тому що причина не зрозуміла, чому, їдучи на підйому, водій допустив виїзд саме на смугу зустрічного руху.